Привіт, друзі! Я ось йду на зупинку, щось нікого немає. Зараз має бути маршрутка і їду в місто. Сьогодні в Жені небагато уроків, тож заберу його, щоб він там довго не чекав, бо щось останнім часом ті тривоги, то він там сидить дуже довго. Та щось купимо і приїдемо додому. Так що залишайтесь з нами на каналі, будемо показувати далі наш день. Так, я приїхала в місто, а тут дощ як з відра, у нас в селі не було. А зараз, ну, поки я вилізла з маршрутки, то він менший став. А так, ну, з відра взагалі нічого не було видно. Так що трошки ще й повезло, бо мені треба походити. Ну що, друзі, ми вже вдома, досить таки швидко приїхали, бо мали на інший автобус, але тривоги одна за одною, тож забрала його, та й приїхали додому, якраз встигли на ту маршрутку. Що треба? Зараз буде маленька розпаковочка. І що ж я купила? Купила те, що, ну, хто слідкує за мною, то я говорила, що це хочу. Особливо на прямому ефірі я розповідала. Беларгонія. Знайшла тільки ось такі два пакетики, більш не було. Біленька і суміш. Там була одна помаранчева пакетик, але я такий колір не полюбляю, тож взяла суміш. Подивлюся, що воно з того вийде, але дуже мені захотіло, щось я на квіти так гарно перемкнулася, переключилася. То тільки овочі, а зараз квіточки. Зараз покажу, що купили. Пообідаємо, бо Женя ще замовив чи млинці, чи оладки, щось придумаю йому. І будемо садити квіточки, напевно, і петунію, і ось цю пеларгонію. Тут тільки 5 штучок в пакетику, але ну дуже-дуже хочеться. Тільки що зайшла в будинок, пішла подивилася на цю, що я там садила, як та квіточка називається. Гвоздика вже і в іншому ящичку сходить, так що будемо зараз займатися розсадою. Насіння вже, ручки чешуться, так що дійшли ми до цього. А стояла в магазині, у нас два поруч там, як він називається, Фазенда і Садиба. Стояла, він питає, і ще щось будете купувати, я не знаю зараз. Ні, кажу, я пішла, все, мені вже досить. Ну, коли 30+, то обов'язково заходимо в аптеку. Це також уже постійні клієнти. Кетчуп. Жені, у нас пів погріба домашнього кетчупу, він його не їсть. Але я знайшла, хто їсть, так що не пропаде. І купила ось ромашечку. Це також нерви трохи заспокоїти. Зараз в цьому і в маркетопці, і бачила, наче в АТБ акції на крабові палички, то взяла. Зробимо салат, нехай дитина їсть. І олія в маркетопті, так вона була 44, а зараз гляну, скільки коштує вона. 30 з чимось, чи 38, чи що. Так, 37,50 виходить за пляшечку по акції. Можна було півдві взяти, але ми з Зеником сьогодні самі вдома на маршрутці, тож не хотіла багато набирати. Взяла крило охолоджене. У нас ціна за кілограм 79,50. Також по акції в маркетопці ось такі сердельки, мартадельки. Треба показати ціну, бо хтось запитує, комусь цікаво. Так, знайшла я за кілограм 172 гривні. Тут пачечка вийшла на 80 з чимось. Не бачу. Воно ж з спишкою знімає, і воно так мені очі забило, що нічого не бачу. Потім ось така закусочка. Що ще взяла? Дріжджі. Також вони смаколики, бо в нас смаколики розходуються швиденько. Так, що ще? І ще взяла ось такий хребет лосося. Вийшов він на 68 гривень. За кілограм 125 гривень. Будемо солити. Це все для синулі. Дуже полюбляє морське. Прям не знаю вже, що робити. М'ясо не їсть, а ось тільки рибку. З однієї сторони добре це, бо там більше всяких корисних елементів. Але ж і ціна.
Так, желатин не знаю для чого, але взяла. І хоч і робили домашні лаваші, але ми вже їх з'їли, а інші треба якось стати і наробити. Взяла ось таку пачечку лаваш. Смачний також у такої фірми. Так що от такі покупки, зараз швиденько обідаємо. Готую Жені оладки замовлені і буду приступати до насіннячка. Так, а Женьок тут займається панкейками. Думали, не трогай, Жень, нехай воно ще. Думали млинці, але я знайшла банан, там такий вже підгулявший, ну просто шкірка чорненька. То я банан, яйце, кефір, борошно і он буде смакота. Такі вони виходять. Ну ці перші, а це он Женя там щось майже трошки підгоріло, ну нічого страшного. Нетерплячі. А це в нас навіть ні. Кокосик сидить. А це коли не в будинку, то тільки на цьому вікні і сидить. У нас на вулиці зараз сонечко таке вийшло. Ну що ж, друзі, дійшла я до пеларгонії, у нас уже вечір. Ну, на то були свої причини, що ми затримались трошки у нас там був форс-мажор, але Женя сказав не розповідати. Нічого там страшного, але помічник, не тільки помічник, а ще трошки шкідник. Ну, то таке, буває з усіма. Так, це тільки що я сіяла петунію ось такий, лоточок маленький, і був у мене прямий ефір там коротенький. Два види зараз, де вони? Ось така. Суперкаскад і рожева з прожилками. Посіяла. Петунію я сію, не засипаю ніколи земелькою. Полила, ось прикрила плівкою. І будемо чекати сходів. Дуже чекати, бо в минулому році нічого не зійшло. А зараз буде пеларгонія. Калачики, герань, чи як воно правильно, чи це воно не одне і те ж саме. Захотілося, тож буду сіяти. Не буду окремо все відмічати. Що зійде, то зійде. Це ж мені не на продаж, що треба знати, де біле, а де не біле. Не підписувала. Повинно бути 5 штучок. Так, 5 штучок. Могли і 6. Презент. Ніякого презенту. А, це ще сиділа, дивилася тут, 20 гривень. Потім 28 переправлено, а вже приклеїли 35. Накрутили. Так. Смочу. І де ж ти? Ось ти. Можна було окремо скляночки їх, ну, в різні ємності посадити, але... У мене плани на те, на перець і на баклажани, бо перець і баклажани такі. Перець як перець, а баклажани дуже примхливі, треба обов'язково, щоб окремі були, щоб не робити пікіровку, пересаджувати, так. І треба зараз присипати легенько землею. Не знаю, як правильно, я читала, що це ж я перший раз цю пеларгонію. Бачу одні і на сантиметр, і на пів сантиметра, інші зовсім кажуть, не треба засипати, інші трішечки. Тож ми трішки засипемо і будемо надіятися, що все буде добре. Так, взяла плівочку та, що була на гвоздики. Не переводимо даремно. Так, поливаємо. Не дуже. Накриваємо і поставлю і петунію. І цю пеларгонію на віконечко, там вдень сонячна сторона, сонечко, ще й батареї, так що, якщо хороше насіння, то все буде добре. Але це мені сподобалася ця фірма, еліт-сорт насіння, так як я вже гвоздику садила, багато хто, бачу, бере і не сходить інші фірми, а оце еліт-сорт насіння, ще щось я наче брала з овочів, так що, подивимося. Так. Занесу це на вікно і візьму заразом цибулю Exhibition. Я не скажу, що прям так вона проросла, але ж цю, що проросла, треба дати. Треба посадити, бо поламається.
буду приступати уже до цибулі. Квіточки вже відійшли, бо щось мене дуже занесло на квіточки. Раніше такого не було. Раніше там цей петунія трошечки, і в тому році ще кермек додався. А це щось і пеларгонія, і гвоздика, і петунія, і кермек ще треба буде садити, і портулак я ще там купила. Так що щось не в ту сторону, але нічого, треба, і щоб і красиво було, не тільки що їсти на огороді. І ще за кермек хочу відповісти, задають там питання декілька людей, коли його садити. Буду починати десь середина березня, так 14-15 березня будемо сіяти. Я його не окремо там не пікірую, просто так ящичок висіяла, але стараюся, ну, подалі просто. І все. В тому році перший раз я це робила і вийшло, і в мене десь там букетики ще стоять. Так, не вибухнув. І хоп. Потім. Я в день дивилася, ще то не дуже багато було цих насінинок біленьких, а це вже відкривала, то ще додалися, тож. Можливо, оце зараз і заповнено, так що. Буду я садити, бо ну, то одне ж і те саме, сіяти. Не те саме, що кидати отак сюди. Потім увімкнуся до вас, покажу, що в мене вийшло. З цибулею я вже закінчила. Казала вам, що весь той лоток вийде. Не вийшло лоток, тільки половинка, то я так переборщила. Ну, нічого, воно проросте, якщо вже почало, то ж. Буде все добре. Садила в лоточок в окремі такі, щоб потім не пікірувати, бо бачу деякі отак в улітку ото скручують, в равлик. Потім просто висівають. Я так відразу, щоб потім брати і садити. Хочеться подивитися, яка вона все-таки буде велика. Бо я коли садила, то в мене вона ну, така, як заявлено, не була. А це взяла своє багатство, це не все. Це тільки половина це куповане, а ще моє є там. Хочу ж знайти насіння цих перців і баклажан. Це треба буде, напевно, замочити. Так, що це таке? Так, кермек. Це те, що я розповідала також. Нехай лежить, бо забудемо за нього. Портулак. Ось такий. Щось захотілося. Є портулак на городі і його там море, але то не той. Так. Ого, щось тут перців. О, це перчик. І ще перчик. І ще баклажан. О, що ми тут? Нагребла Маріна. Так, це ж ця цибуля, що я садила тільки що. Ексібішен. Ще залишилося. Хочу ще всередині березня також трошки посадити, подивитись, яка різниця буде. Краще, чи та, що раніше, чи та, що пізніше. Різна фірма. Все, тоді. Огляд насіння в мене був на каналі. Наче нічого такого немає. Так, баклажани алмаз і корний. Думала, що в мене є білі бібо, але нема. Ну, вже не купувала. Думаю, все, вистачить. Так, білозірка перчик. Потім отакий подарунок Молдови. Волове вухо. Паланська бабура, айвенго, так, що це таке? Каліфорнійське чудо, жовтий, то такі червоні, ну і айвенго і білозірка, це такі, ото як на базарі продають на консервацію, зелененькі, світленькі. І ось такі взяла Сінатра F1. Я якось на F1 і не йду, бо коли взяла оце дуже розрекламований Джеміні. І ну, посадила я, нічого з нього не було, взагалі пусті кущі були, так що не брала, а тут вирішила все-таки взяти, так що ця Сінатра. Спробуємо останній раз, якщо повезе, то значить можна купувати, а ні, то вже будемо висаджувати перевірені. Так, а це білозірочка. Все, залишаю, щоб були на видному місці.
Отаке сьогодні відео. Трошки і попрацювали, і поїздили, і покупочки, і посадили. Тож закінчую своє відео і хочу вас попросити, пишіть, будь ласка, коментарі під відео, бо щось останнім часом є, звичайно, активність, дякую вам за це, але бачу, що дивитеся, але не пишете. Це також допомагає каналу просувати відео. Буду вам щиро вдячна за це. Ну і до нових зустрічей, зараз будемо йти вже відпочивати. Всім всього доброго, до побачення!